У Чернівцях кілька сотень студентів та активістів обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вшанували загиблих вояків у бою під Крутами. Героїзм київських студентів, які померли в протистоянні із 5-тисячною армією більшовиків, люди відзначили смолоскипною ходою серед містів Чернівців. Городян супроводжували правоохоронці та підтримували сигналами автомобілісти. Трагічна дата нині особливо символічна. Позаяк загиблих студентів поховали недалеко від місць протистоянь на Грушевського, зазначили присутні. Важливо і досить важливо пам'ятати про те, що було, про те, що дуже багато молодих людей загинули, захищаючи свою країну. Саме тому влаштована ця подія і саме тому вона влаштована, щоб пам'ятати. Я прийшла вшанувати пам'ять студентів, які полягли за волю України. України під Крутами, які йшли захищати Київ від військ Муравйова.